Новий рік отримав офіційну прописку у 28-му дитячому садкові. Його присутність у цих стінах відчувається мало не усюди – від холів і до дитячих роздягалень. Мешканці Каски вирішили не чекати подарунків від 2014-го, а зробити йому їх самим. Влаштували акцію «Збережи ялинку», в якій, окрім дітлахів, взяли участь і батьки. Та кульмінація свята чекала на казкову дітвору попереду, коли у двері закладу постукало свято. Ось і настав час прощатися зі старими календарями та зі сторінкою життя, на якій красувалася цифра 2013. Новий рік прийшов до Каски. Тутешні мешканці щиро вірять у те, що рік, який почнеться з дива, буде світлим та щасливим і неодмінно принесе нові радості і успіхи малим та дорослим. Дітвора вже встигла додати 2014-й собі у друзі, тож тепер із ним можна по-дружньому побалакати. Зима – то така пора, що не обходиться без веселощів та пригод. У кожного із маленьких каскарів їх вистачає. Хтось згадує, як із батьками ліпив сніговика. Хтось у захопленні розповідає про влаштований бій сніжками. Ну а хтось про те, як, одягнувши чарівну рукавичку, загубив пальця. Ой, куди я пальчик взяла? Загубився, десь пропав, свою хатку не попав. Рукавичку я взяла, гляньте, пальчик я знайшла, пошукаєш, то знайдеш, пальчик, як живеш. Своїми враженнями про зиму та новорічні свята вихованці Каски поділилися зі спеціальним зимовим кореспондентом. Вони люблять цю пору року за білий сніг та колючий мороз, за круті гірки та ковзанки, а головне – за пахучу, зелену, романтичну і вічно молоду красуню ялинку. На зміну кореспонденту до садка завітала добра фея. Каскарям залишила свій новорічний подарунок – чарівну паличку. Про що зазвичай мріють дівчатка? Аби ожили їхні ляльки. А цими днями, як відомо, всі бажання збуваються. Ці новорічні свята для дітей відбуваються, для кожної дитини відбувається своє якесь диво, своє якесь нове відчуття і відкриття. Дитина ходить з великим задоволенням до садочка, готувалася, звичайно, і хотілося б подякувати викладачам, вихователям дитячого садочка за чудовий садочок, за таке свято, яке створили саме дітям, а й не тільки дітям, але й батькам. Святкові дзвони оголосили. У гості до Каски йдуть головні герої новорічного дійства – Дід Мороз та Снігуронька. І аби їх побачити, треба всього нічого – голосно і дружньо покликати. Мить і снігова пара вже серед дітей. Вітає, зичить і кружляє у святковому хороводі. Новорічне свято – це завжди диво, це завжди казка. І в нашій казці ми створили всі умови для того, щоб це свято відбулося якнайкраще. Звичайно, дітки дуже хвилювалися, готувалися до цього свята, так само, як і вихователі. Також і залучали до цього свята, і до підготовки цього свята, і батьків. Самим головною ідеєю нашої акції було придбання у дошкільний заклад гарної новорічної красуні ялинки, яка прикрашає наш зал і дарує радість для дітей і для батьків. І кульмінацією цієї акції стало таке чудове, гарне свято, яке ми сьогодні провели у нашому дошкільному закладі.